7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двох українських бійців поранено на сході країни минулої доби. Окупанти обстрілювали позиції військових 59 разів. Майже на всіх ділянках били з мінометів, зокрема із важких 120-го калібру. Найгарячіше було на півночі зони АТО, в районі Світлодарська, Троїцького та Луганського. По всій лінії розмежування не вщухають обстріли з гранатометів та стрілецької зброї. Красногорівка поблизу Донецька залишилася без води. Неподалік міського сільськогосподарського технікуму невідомі напередодні підпалили плавні. І вогонь пошкодив водогін. У Красногорівській військово-цивільній адміністрації обіцяють полагодити труби і відновити водопостачання протягом тижня. Вибух під офісом компанії «Київенерго» правоохоронці кваліфікували як умисне пошкодження майна. Інцидент стався цими вихідними у Святошинському районі столиці. В офісі повибивали шибки та двері, пошкоджений фасад. Там ніхто не постраждав. Наразі фахівці встановлюють, що саме спричинило вибух. Перша інформація про те, що зловмисник міг використати гранату, не знаходить свого підтвердження. За фактом вибуху правоохоронці вже розпочали кримінальне провадження. За вчинення цього злочину зловмисникам загрожує до 10 років позбавлення волі. На порозі екологічного лиха опинилася Івано-Франківська область. Місцеві активісти виявили гори сміття в одній із приток Бистриці – річки, яка забезпечує водою увесь обласний центр. Звідки в водоймі не потріб, з'ясовували наші кореспонденти. Представник громадської організації «Рибалок» Руслан Безручко розповідає, щороку разом з друзями-активістами перевіряє стан річок на Прикарпатті. Нещодавно досліджували береги Ворони, шукали браконьєрів, але знайшли гори сміття. Сміття було насправді різноманітне. Ну, важко повірити, що там були і шини, і телевізори, ось, і пакети від сміття, і таке побутове сміття. Руслан каже, Ворона – це притока річки Бистриця, до якої можуть потрапити усі ці відходи. В річці Бистриця на території міста Івано-Франківськ купаються діти, купаються люди. Вони можуть проковтнути ті хвороботворні бактерії і потім потрапити в лікарню невідомо з якими наслідками. За словами активістів, сміття в річку скидають жителі села Підлужжя. Громадським працівникам вдалося спіймати кількох з них на гарячому. Але селяни запевняють, до забруднення не причетні. Машина приїжджає раз на місяць, останній четвер місяця. Приїжджає машина, викладає тут і забирають сміття. Це вже у нас десь за 3 роки забирають. У сільраді визнають, сміття в річку викидають переважно такі місцеві, які відмовилися платити за його вивезення. У Підлужжі таких майже 60%. Безвідповідальність людська. Перш за все, у нас немає комісії, яка би відповідала і накладала адміністративні штрафи. Часто проводимо весь з участковим, йдемо туди. Але в обласній Держекоінспекції кажуть, стежити за чистотою – прямий обов'язок сільради. Всі побутові відходи, які утворені на території населеного пункту, є власністю громади. Тобто за їх усім перебуванням, знешкодженням, вивозом здійснюють органи місцевого самоврядування. У сільраді мали створити спецкомісію. Чому її досі нема, в Підлужжі пояснити не можуть. На даний момент ми не можемо створити комісію. Чому? Не готова вам зараз сказати. Якщо не потріб, невдовзі не приберуть, голові сільради загрожує адміністративна відповідальність, тобто штраф. А в разі повторного порушення – звіт. Жанна Дучак, Михайло Ребристо, новини, телеканал «Інтер». Масштабна акція із садіння дерев завершилася у столиці. Цього року ліси поповнили 100 тисяч саджанців. Відновити природні багатства взялися працівники лісгоспів спільно з активістами. Як відживлювали легені планети, Анастасія Старовойт бачила. На 100 тисяч дерев кількасот активістів. Долучитися до відновлення лісів міг кожен охочий. Цьогоріч фронт роботи був чималим. Площа загальна суцільної посадки в цьому році в нас склала 3 гектара. Потім в рамках доповнення культур, які посаджені в минулі роки, теж було доповнено близько 18 гектар. І ще плюс ми створили культури під пологом лісу, тобто там, де насадження ще є, але воно вже і зріджене. Насаджували і там, де ліс знищили шкідники чи вогонь. Ось ця ділянка вигорала вщент кілька років тому. На її відновлення пішло майже 10 тисяч сіянців. Ось такого маленького сіянця виростає повноцінна сосна. Щоправда, знадобиться їй на це майже 80 років.
Активісти організовані акції раді, особливо ті, хто не має змоги посадити дерево вдома. Кажуть, від природи потрібно не лише брати, а й віддавати щось натомість. Як вона нам дарує свої плоди, як вона нам дарує всю себе і взагалі вона нас оточує, так і ми маємо щось робити для неї, дарувати своє тепло, дарувати свою допомогу, яку ми можемо зробити, і так, дарувати маленьке життя. Малечі така ініціатива теж до вподоби. Дуже класно саджати дерева і на свіжому повітрі бути. Окрім сіянців, прихисток дали і кажанам. У рамках акції для них у лісі розвісили будиночки. Організатори впевнені, це також допоможе відновити життя на спустошених ділянках. Анастасія Старовойт, Сергій Коваль, новини, телеканал Інтер. Нові санкції проти Росії готує Вашингтон. Глава Мінфіну США Стівен Мнучин має оголосити про це сьогодні, заявила постійний представник Сполучених Штатів ООН Нікі Гейлі. За її словами, санкції будуть спрямовані проти російських компаній, які підтримують режим Башара Асада у Сирії обладнанням для використання хімічної зброї. Нагадаю, вже кілька разів поспіль Рада безпеки ООН збиралася на екстрені засідання щодо сирійського питання, проте ухвалити резолюцію не вдавалося через вето Росії. Австралія потерпає від лісових пожеж. Полум'я впритул наблизилося до Сіднея. Вигоріла вже понад 1000 гектарів лісу. 500 вогнеборців намагаються локалізувати займання. На заваді стоїть потужний вітер і суха погода. Пожежа загрожує житловим кварталам. За останніми повідомленнями, вже евакуювали персонал військової бази у південно-західній частині передмістя Сіднея. А США заливає. Уже загинули 3 людини, 4 постраждали. Нищівний шторм зі зливами та мокрим снігом зачепив Луїзіану та Вісконсин. Стихія зносила буквально все на своєму шляху. Серед жертв – 2-річна дитина. Дівчинка була в будинку, на який впало дерево. За прогнозами синоптиків, негода вируватиме ще принаймні добу. Авіакомпанії скасували 400 рейсів. Вітер став на заваді грабіжнику з Великої Британії. У другій Селендінді злочинець поцупив виторг в офісі туристичної фірми. Гроші заховав під одягом, але коли тікав, накрадене з куртки повидувало. Банкноти розлетілися по всій вулиці. Грабіжник не став їх збирати і накивав п'ятами. Відео з камер спостереження поширила британська поліція, яка нині шукає крадія та свідків. Заспівав у супермаркеті і прославився. 11-річний Мейсон Ремсі зі штату Іллінойс став національною зіркою. В інтернеті відео, де він виконує пісню у стилі кантрі, за 2 тижні переглянули 2 мільйони користувачів. Пізніше Ремсі запросили на телешоу, а потім покликали заспівати на музичному фестивалі. Очистити річку від сміття, відсортувати воду, допомогти екосистемі – з усім цим в майбутньому зможуть впоратися роботи. Принаймні на це сподіваються юні розробники, які зібралися на фестиваль у Києві. Що цікавого представили, розкаже Юлія Касян. Воду збережемо, будемо щасливі! Не тільки зберегти, а й вирішити головні проблеми водних ресурсів землі. Ось таке непросте завдання мали учасники 2-го всеукраїнського фестивалю роботів. Понад 1000 умільців з різних куточків України презентували в столиці свої технічні інновації. Команди досліджують проблему, де людство в цілому здобуває воду, як транспортує, як використовує і куди потім діває воду. Фестиваль зібрав винахідників від 6 до 16 років. Їхні розробки найрізноманітніші. В одних лише перші кроки в робототехніці, а інші вже мають свої стартапи. Ми створили мобільний додаток «Знайди чисту воду». Це карта міста Черкаси з нанесеними на нього мітками. І по натисненню на мітку виводиться інформація про джерело води, місце розташування, час роботи, ціна, якщо така є, та вміст твердих речовин. Команда з Краматорська привезла розумну систему крапельного поливу рослин. Вона приміняється для економії води. Ми використовуємо датчики. Це датчик осадків і датчик влажності ґрунту. Тобто датчик зміряє влажність, порівнює її з пороговою. І якщо влажність менше, ніж вказано, то тоді включається полив і починається поливатися. А робот з Катеринополя спеціалізується на сортуванні води. Датчик кольору визначає рівень забруднення, а потім машина відвозить воду в відповідний резервуар. В нашому районі дуже багато кількість води є забрудненою, і щоб довести те, що роботи можуть її фільтрувати, ми сконструювали цей робот. Юні винахідники переконані, їхні розробки допоможуть оптимізувати використання природних ресурсів. Юлія Касян, Максим Чеблін, новини телеканал Інтер.
Ну і поки що це все. Свіжа порція новин буде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.